Вітаємо всіх шанувальників футзалу. На одному із заключних поєдинків про переможця Кубку України та бронзового призера останніх змагань екстраліги Івано-Франківський «Ураган». Дай Бог, аби все склалося. Віталія Ковальчука можливість! Перший фол у нашій зустрічі. Павлик швидко розіграв атаку. Праворуч Бухонко. Бере на себе ініціативу, змістився всередину. Пробив у дальній кут і забив 1-0 на користь команди «Кодер». Зблискавична індивідуальна дія Олександра Бухонка. Шуліга. Максимальних результатів. Зараз чорний проти Тараса Турока. Атакує Аскольд, виконує передачу ліворуч, Бухонко у підкаті, виносить меч. Давидко отримав по нозі, здавалося. Петлак також намагався схопити за футболку суперника. Аскольд через Юрія Круковського. Той біс під суперника, Ксьонзик ногою пала, відбирає наче суперника. Бухонко на віражі обіграв одного, поліз на іншого. Бухонко пас на дальній кут воріт не проходить. Кольда. Давидко відкривається. На дальній стійці округ перемудрував з ударом. Ну що ж це, Давидко. Праворуч чорний Михайлов, дотик, ударний, но ту вдалий від Андрія Округа. Ну зупини, протягни. Бракує десь досвіду проведення матчу на найвищому рівні Андрію Округу. Питовий. Петлак. Відклеївся від піки суперника. Петлак забивати може, однак. Передач. Зараз Станіслав змістився всередину. Пробив повзворот. Передача на 13-го номера. Той б'є злету, який момент не... Мінімальна перевага Кодерсу, ну так, рахунок на їхню користь, але будь на... Яка наступна помилка? Чорний! 1-1! Забиває Михайло! На 20-й хвилині зустрічі після провалу у захист. Повертаємося з великим задоволенням до перебігу подій заключної 20 хвилинки, третьої гри вечора, Аскольд. Задати прямого удару Ксьонзик перед Станіслав Давидко, як і зазвичай. Проти останнього Бухонко. Давидко обіграв суперника. Прострілює можливість. Округ стійко. Пробиває не надто вдало. Павлик випередив суперника. Прострілив. Малий яскравий гандикап. Зараз загубили округа. Забити можна. Ксьонзик на висоті. Аскольд. Рикошет. Забити можна. Момент. Ще 2-1. Округ виводить Авенго Юнайтед вперед. 35-та хвилина зустрічі, так. Менше 2 хвилин і прозвучить фінальний свисток. Мельничик у центр. Бухонко! Передача момент! О! Забиває Петлак, у нас нічия! 2-2! Ось вам і Зинові! Суперника Бухонко. Тут уже ставиться у підкаті Андрій Округ. Іде далі Олександр. Як же чудово знайшов Петлака. Пусті ворота, однак в останньому й Шульга. Фантастична дуель. Попереду перша ліга, Епама і Бітіо. Повірте, там трішечки буде суттєво відрізнятися рівень футзалу.